Дивацтво або ідеал родини. Українським чоловікам дозволено йти в декрет. Тепер вже офіційно. Адже до цього часу право на відпустку для догляду за дитиною було закріплене за матір'ю. Тому і статистика говорила сама за себе. Лише 3-4% від усіх декретних відпусток оформлювали на чоловіків. Змінити ситуацію покликаний новий закон про декретні відпустки. У деталях нововведень розбиралася наша Руслана Козиряцька. Догляд за дітьми – справа суто жіноча. Цей одвічний стереотип зруйнували вже в багатьох країнах світу, а з 15 квітня 2021 року законодавчо права матері та батька на відпустку по догляду за дитиною зрівняли й українські парламентарі. У Ярослава та Олександра підростає маленький син. У свої два – шустрий як вітер. Малюк потребує максимум не тільки уваги, але й великого запасу сил. Йому потрібно все різне, постійно все нове. Все надоїдає, все приїдається, хочеться кудись активності, щось більше движення, як ви бачите. Тому нелегко. Мама, крім догляду за Данилком, ще й вчиться в університеті. Тому в ролі головного годувальника у них тато. Але в родині немає чітких ролей, хто в декреті, а хто працює. Пара переконана, що розподіляти треба не обов'язки, а час. Я не можу сказати, що я тільки заробляю гроші, все. Я еще и помогаю жене. Если у меня есть время утром, я утром могу погулять с ребенком, поиграться, покормить. Вечером так же само погулять, покупать, уложить спать. Я не вижу в этом никакой проблемы. Тато у декреті – велика рідкість в Україні. За статистикою, лише 3-4% від усіх декретних відпусток оформлюють на чоловіків. Раніше законодавство передбачало можливість для татусів відпустку для догляду за дитиною. Однак її могли надати тільки за наявності довідки з місця роботи матері про те, що вона вийшла на роботу до закінчення декрету. Їй більше не платять допомогу. Поліпшити ситуацію покликаний новий закон про декретні відпустки. Його підтримали 269 депутатів. Батькові, але і не тільки батькові, і певним категоріям. Батько дитини, який не перебуває у зареєстрованому шлюбі, тобто в цивільному шлюбі, якщо з дружиною проживає, бабі або діду, або іншому повнолітньому родичу дитини, така відпустка, вона буде надаватися, от слід зауважити, вона може бути використана як в повному обсязі одразу. Так особа може звернутися до роботодавця з відповідною заявою, надати частину цієї відпустки. Наш герой Ярослав каже, абсолютно нормально ставиться до тих чоловіків, що йдуть в декрет. Проте сам би навряд чи б спромігся надовго відірватися від роботи. Тому поки успішно балансує між улюбленою справою та батьківством. К мужчинам в декреті я відношусь вполне нормально, так як не вижу в этом нічого такого, что типа это женская работа, но вот по образу моей жизни это просто вот не мое. Ще одна новація – зміни до закону дозволяє також просити про скорочення робочого часу. Тож експерти певні – закон – важливий крок у боротьбі проти гендерних стереотипів. Але все ж краще – залишати тата з малюком вже після року виховання, пояснює психологиня Оксана Одинець. Дає можливість глибше зрозуміти ось це відношення зі своїми дітьми, розкрити качество терпіння, терпімості, те, що на самом деле у мужчини може бути ще не сильно так відкрите і розвито. И благодаря тому, что мужчина может оставаться в декрете, в первую очередь это может дать нам возможность для семьи оставаться в такой поддержке, поддержки друг друга. Чи забажають українські татусі масово піти в декрет та чи підуть на поступки? Їхні роботодавці покажуть час. Однак, якщо керівництво відмовляє чоловікові у праві піти в декрет, то таке рішення можна оскаржувати через суд. Руслана Козиряцька, Альона Вєтрова, Сергій Язовських та Володимир Туркулець. Open News, телеканал відкритий.